На Сумщині розпочинають роботу 6 мобільних команд швидкого реагування. Працюватимуть вони із вразливими категоріями населення, зокрема з дітьми та їх родинами. Ці працівники працюють у віддалених районах Сумської області і планують свою роботу заздалегідь, яка узгоджується із управліннями чи відділами соціального захисту у цих 6 локаціях, які обрані відповідно до проєкту. Це Охтирська, Лебединська, Сумська, Шосткінська, Кролевицька та Дубов'язівські громади. З людьми працюватимуть фахівці, яких не вистачає на місцях, а це соціальний працівник, медик та психолог. Дистанційно за потреби консультуватиме і юрист. Коли ми подивимося на мапу психологічної підтримки саме в закладах соціальної сфери, то 50% області – це червоним, там, де немає психологів. Тому будь-яка допомога партнерів стосовно надання психологічної допомоги є дуже важливою. В місті швидше можна знайти психолога, швидше можна знайти підтримку, люди більш, скажімо, оточені соціумом. А в сільській місцевості людина часто залишається сам на сам з проблемою, з психологічною проблемою. У функціоналі команд – індивідуальні та групові заняття психологічної підтримки, ведення випадків домашнього насильства, базові медичні огляди та допомога з оформленням медичних документів, заняття з протимінної безпеки. Керуватиме кожною командою соціальний працівник. Те, що специфічне, те, що може виконувати тільки соціальний працівник – це ведення індивідуальних кейсів, тобто кейс-менеджмент дитячий, супроводження дитини у покращенні вирішення якоїсь проблеми чи покращенні надання послуги. Розроблений дитячим фондом ООН проєкт мобільних команд на Сумщині реалізує громадська організація «Клуб рибалок України» за фінансовою підтримкою USAID. Я сам з Донецької області, і я розумію, що таке бути в прифронтовому місті. Я сам родом з Краматорську, тому Сумська область для нашої організації, вона як дружня, так би мовити. Да? Тобто ми розуміємося на проблематиці цих людей, які проживають, і ми маємо фах в цьому. Тому ми вирішили, що Сумська область буде саме тою областю, з якою ми будемо працювати плідно і довго. Новини СТС.